Знову без зарплати. Лісівники Херсонщини чекають на чесно зароблені гроші вже не один місяць. В обласному управлінні лісового та мисливського господарства підтверджують, заборгованість справді є у половини лісгоспів. І ще ціла низка інших проблем, пов'язаних із відсутністю фінансування. Яких, з'ясувала Марина Михайловська. Поряд з нами сосна кримська. Цій сосні 140 років. Деяке дерево в цьому лісі та в якому воно стані, пан Віктор знає як ніхто. Адже працює тут майже 20 років. Розпочинав як звичайний майстер, а тепер лісничий. Зізнається, професія непроста. Головне – захистити насадження від пожеж і несанкціонованого вирубування. Підйоми в досвіта, нічні чергування, готовність до небезпеки – це вже звичка. А останні роки роботи ще й додалося, бо працівники масово звільняються. Середня зарплатня в лісгоспі менше як 5 тисяч, та й тих не отримують вчасно. У мене 4600, це без всяких вичитів, 4675 тарифний оклад, 20% директор мені 20% доплачує за напруженість у роботі. З січень-лютий нам нараховано, жодної копійки ще не поступило. Родина виживає завдяки військовій пенсії. Скрутне матеріальне становище і у інших колег пана Віктора на Херсонщині. Ще 4 роки тому державні лісництва Півдня та Сходу України позбавили бюджетного фінансування. Відтоді вони самі мають себе утримувати. Та це тільки на папері. На практиці грошей катастрофічно бракує. У нас рукотворні ліси. Рукотворні. Вони посаджені 50-55 років назад, і вони ще не дають тої сировини, на яку можна було 100% фінансувати своїх підприємств, содержати і матеріальну частину, і зарплатню. Тому з бюджету, якого, чому виключили, непонятно, не знаю. Досі триматися на плаву давала змогу фінансова підтримка сусідів із прибуткових лісгоспів інших регіонів. Паливом допомагає місцева влада, а коли не вистачає техніки, лісівники використовують власну. В зв'язку з відсутністю фінансування дуже тяжко, тому що на сьогоднішній день ми вже третій рік не возобновляємо ліси, тому що немає в нас коштів. А треба робити і посадки, лісовідновлення проводити, доповнення. Уходи робити треба, охороняти ліс треба від пожеж. Коли виплатять борги лісникам Херсонщини – невідомо. Профспілка зверталася з проханням про допомогу до всіх можливих інстанцій. Та поки що виходу не знайшли. Нас чули, вислуховували. І звернення до Верховної Ради були, і до Кабінету міністрів, і до Аграрного комітету. Звернення були до всіх. Але це питання не вирішено до сьогодні. Доки профспілки та чиновники шукають шляхи виходу із ситуації, на Херсонщині почався період пожежної небезпеки. І лісники готуються до боротьби з вогнем на застарілій техніці з мінімальними об'ємами пального. Але сподіваються, що завдяки їхнім зусиллям замість лісу тут не з'являться, як колись, піски. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Херсонська область.